Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційний випуск вівторка. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 8 пологів прийняли минулої доби в Хмельницькому міському перинатальному центрі. Народилися 4 хлопця і 4 дівчини. Про це повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. Найбільша вага дитини – 3 кілограми, 800 грамів, найменша – 2 кілограми, 900 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці виявлено одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому таких було 3. Патрульні зафіксували більше 60 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, користування ременем пасивної безпеки та неувімкнення показчика повороту при зміні руху. Негода повалила декілька дерев. Вони пошкодили автомобілі та лінії електропередач. Більше півсотні дерев знесло шквальним вітром у різних районах Нетішина. Негода, що вирувала в місті близько 22 години, пошкодила покрівлі будівель, автомобілі та рекламні щити. Про це нам повідомили джерела виконавчого комітету Нетішинської міської ради. На декілька годин містяни залишилися без світла та води. Докладніше про наслідки негоди в Нетішині розповімо в наступних випусках новин. Дощі на Хмельниччині припиняться 1 серпня. Про це повідомила завідувачка сектору метеорологічних прогнозів обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, останній місяць літа буде теплим, але не спекотним. За даними відділу Українського гідрометцентру по прогнозуванню довгострокових прогнозів, серпень місяць очікується приблизно не гірше липня, може навіть краще. Температура буде літньою, досить неспекотною, а жаркуватою. Десь в середині місяця будуть декілька днів з негодою, це десь 3-4 дні з дощиками, але дощі хоча в цей період, починаючи навіть з перших чисел, хоча й будуть йти, але не дуже рясними. А вже в самі останні дні серпня ми відчуємо подих осені. Сьогодні в Києві відбудеться нагородження кращої спортсменки червня в Україні – хмельницької боксерки Марії Боруци. Відзнаку спортсменці вручить президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. У перший місяць літа вихованка Хмельницької школи боксу «Авангард» Марія Боруца виграла срібло європейської першості в болгарській Софії у вазі 75 кілограмів. Це найкращий результат українських спортсменів в олімпійських індивідуальних видах програми в червні. Ее успех заключается в том, что эта спортсменка тренируется очень серьезно и очень давно. Ее успех полягає в том, что она тренируется дуже наполегливо. У боксі вона 12 років. Марія виграла майже всі змагання, в яких колись брала участь. Вона постійна переможниця чемпіоната в області, України. Вигравала чемпіонат Європи. У неї високий рівень і вона хоче потрапити на Олімпійські ігри. Це її мрія. У неї мечта попасть на Олімпійські ігри. Краща спортсменка місяця в Україні – це, скажімо так, дійсно найкращий результат для жіночої збірної України. Ніколи ще жінка-боксер в складі збірної України не удостоювалася бути честі кращим спортсменом. До того ж, ніколи, наскільки я знаю, спортсмени міста Хмельницького не ставали кращими спортсменами місяця. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 8-й годині. Побачимось.